Верховна Рада продемонструвала, що вона здатна приймати ці закони. На жаль, окремі особи, які не бажають декларувати своє майно, зараз, в тому числі і через своїх депутатів в Верховній Раді, пробують цю ситуацію відкатати назад. Але ми цього не дозволимо. Вона, система, запрацює 31 числа, і всі чиновники мають здати декларації. Це відповідальність державного чиновника. Він іде працювати на державу і на суспільство. Суспільство, у якого рівень довіри до держави і до державного службовця сьогодні знаходиться на мінімальному рівні, сьогодні потребує відкритості цього чиновника. Він має демонструвати кожен день, що він не є хабарником, що він не є корупціонером, що він готовий показати суспільству і демонструвати кожен день, що от його майно, і він тут не заробив нічого зайвого.